На Тячівщині розшукали чоловіка, який убив товариша 9 ударами ножа під час розпивання алкогольних напоїв. 12 жовтня до поліції звернулася 60-річна жителька села Купаш Новоохуського району, яка повідомила, що виявила мертвим свого 56-річного брата у ліжку з ножем у грудях. Обстановка в будинку була порушена, наявні сліди боротьби. У результаті спільної роботи оперативники обласного управління поліції Хуського та Тячівського районів вдалося затримати підозрюваного у умисному вбивстві. Ним виявився раніше судимий 57-річний житель Тячівщини. Наразі з'ясовано, що вбивство сталося 9 жовтня. Тієї ночі потерпілий разом з підозрюваним розпивали спиртні напої. Раптово між ними виник конфлікт, у ході якого зловмисник схопив кухонного ножа та заподіяв потерпілому 9 колото-різаних ран у область грудей. Після цього, щоб уникнути покарання, протягом кількох днів він переховувався на території Тячівського району. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. За скоєне зловмиснику загрожує до 15 років ув'язнення, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області.